Ми зверталися, було так само, піднімалося питання про добровільне об'єднання, знову ж таки була якась нарада в адміністрації, що один район, одна громада. Ми депутати Побузької селищної ради, це у мене оригінал листа, на Кузьменка Сергія Анатолійовича і на голову обласної ради Олександра Анатолійовича Черноіванівка. Де ми писали, що відповідно до закону, ми проти один район, одна громада і... Перечисляли всі кроки, які були зроблені нами по створенню Побузької ОТГ, станом на 2016 рік, на те число. Є ось лист, він написаний, є оригінали підписів всіх депутатів селищної ради. Значить, є відповідь, вона адресувалася. Є відповідь від Черноіванівка, голови обласної ради, в якій позначено, що позиція депутатів Побузької селищної ради Голенського району стосовно утворення відповідної об'єднаної громади взято Кіровоградською обласною державною адміністрацією до відома. І є відповідь Кузьменка Сергія Анатолійовича, голови Кіровоградської обласної державної адміністрації, який пише, що відповідно листа обласної ради, яка переадресована стосовно звернення Побузької селищної ради, всі ссылки на закони, статті законів і пункти, і я не буду все зачитувати. Ну, не перепишу. Да. Також зазначаємо, що пропозиції по депутатів Побузької селищної ради Голенської районної стосовно утворення відповідної територіальної громади взято до відома. Враховуючи вище зазначене, обласна державна адміністрація готова розглядати всі пропозиції щодо зміни до проекту перспективного плану у разі обґрунтування і формування відповідно до вимог чинного законодавства та нормативно-правових актів Кабінету міністрів України. Тобто, якщо ми дамо рішення Капітанки, Липовеньки, Пушкова, всіх, хто надасть згоду на створення. Ми дамо ці всі рішення, ми дамо напрацьований матеріал, відповідно тої методики Кабінету міністрів, всю цю інформацію ми даємо. Обласна адміністрація, обласна рада, вона внесе зміни в перспективний план, якби тут є підтвердження, вони готові. Перспективний план, я не забачу, я сказав, що це не Голованівська одна громада. Да. В будь-якому випадку, зараз, на сьогоднішній день, я на минулого тижня на засіданні зазначаю зараз. На сьогоднішній день на кожному засіданні сесії обласної ради вносяться зміни в перспективний план, так як Кіровоградська область активно приймає участь в децентралізації. Кілованський район поки тормозить. На останній сесії вносились зміни в перспективний план по Гайворонському району, це по наших сусідах. Гайворон також райдержадміністрація хоче один район, одна громада, а Завалля, знаєш, хоче відділятися. Ще не помню. Гайворон теж хоче створювати три громади. Женщина, вона глава ОТГ, вона хоче нам всім передати слово. Давайте послухаємо людей. Да, то есть, это ничего тут такого нет. Якщо людина хоче нам Це голова вже створена. Да, це створена ОТГ. От пусть задавайте їм вопроси, як їх життя помінялося. Не сідайте, розписуйте. Лежить на столі, беріть, пожалуйста. Розписуйся на столі і сідайте. Ви рецюєте, розписуйте. Алло, Надежда Михайловна. Шшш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 
просять собрати депутатів Капітанської ради і Побужської ради. І от ми вже как бы, під кінець хочемо все-таки услышати. Можна спитатися, про що ж ви говорили? Ну, ми ще как бы, ну, не то, щоб в начале ми пути, ну, є у нас вопроси. От, как у вас от, обстоят дела? Лучше вам стало или хуже? То есть люди от, не понимают, в чем разница. То есть, как вот им говорить своим местным мешканцам? Ваша жизнь поменялась после того, как вы создали АТГ или нет? Алло. Ну, якщо вам так в двух словах сказать, ой, підожіть, ще хтось дзвонить. Якщо вам сказати в двох словах, то, по-перше, міняється чи не поміняється, залежить від тих, хто отам зараз вас зібрався. Якщо ви зібралися і думаєте, що і хочете поміняти, то ви поміняєте. Mm-hmm. Якщо ви не захочете міняти, саме не міняється. Представляєте? Не міняється і все. Не, я понял. Тобто будете працювати, буде мінятися. Не будете ініціативними, не буде мінятися. Буде що в громаді, що без громади буде одне те саме. Саме не робиться. Це перше. Друге. Чи треба об'єднуватися, чи не треба? Можна не об'єднуватися ще один рік, але я буквально вчора стала. І ну, от скільки літератури зараз переглядаю, скільки чую, ну не буду чекати до останнього.
районної сільської ради, як заявлено так, що все рівно будуть ті, які не захотять добровільно об'єднуватися, а процес треба буде завершувати, і його завершать. І завершать вже без вашого доброго слова. Ми буквально, ось я приїхала з Луганської області, була в Сєвєродонецьк, Рубежна, Кремінна. Нас знайомили із життям тих громад ОТГ. Бачила я громади, які об'єднувалися добровільно, самостійно, які буквально виривалися із-під центрів. Я от конкретно, це Чмирівська громада, заривалися. Три селища, всього населення 8 тисяч, там такі селищні голова, вони такі всі активні, вони щасливі, каже, ми зараз взяли, об'єдналися самі, вони вже стільки роботи зробили, а взагалі в них район 46 тисяч населення. Ну, у нас 30 тисяч, там, де один район, одна громада. І ви знаєте, коли послухали, ми там були, їздили з нами 10 сільських рад, які не об'єдналися ще, і які думали там, чи їм об'єднуватися, чи ще думати, то після того, як вони побули в цій Чмирівській громаді, я слухала їхні там розмови, одна й каже, ми вже запізнилися, нам треба було раніше. Тобто, розумієте, коли приїжджаєш у громаду, та, яка живе одною командою, в неї ти з'являється, і проєкт є, і робота хочеться. Заїхали ми у Білогодську, де один район, одна громада. І там керівник каже, та ось вони, тобто, ну, немає, знаєте, чого немає? Я боюся один район, одна громада, чим я боюся? Що дуже багато ваших, може, побажань не почутиме. Ви залишитеся, просто просидите вас тоді, як я кажу, з хлопців, всіх в одне, та? Не питавши вас, і саме головне, того, що людей вже тоді ніхто не збатиме. Коли ми об'єднувалися добровільно і самі, ми виписували на листочок кожного нашого працівника, дивилися їхню освіту, і кожного виписували, щоб жодної людинки не загубити, щоб їй дати якусь роботу придумати. То повірте, коли створюється один район, одна громада, ніхто цього враховувати не буде. Це я знаю точно. А те, що ви можете, я кажу ще раз, можете ще один рік прожити. Може комусь там зберігати, може комусь, може хтось думає, що він самодостатній, і це некрасиво, тому що організація рад не може бути самодостатній, бо ми на сьогодні їх виконуємо дуже багато, і на нас покладені дуже великі функції, які на сьогодні сільська рада самостійна, вона їх не виконує і не може виконати. Тому у нас все рівно об'єднають, повірте, все рівно, але зараз об'єднують із допомогою. На слідучий рік вона менша. От я коли об'єдналася у 15-му році, нам в 16-му році на підтримку дали ОТГ-шної субвенції на інфраструктуру 9,6 мільйона. Це було у 16-му році. У 17-му році 5, у 18-му вже 4. Чим більше громад, тим менша підтримка. Чим більше громад, тим більша конкуренція. Ну і зараз пішли на об'єднання міста обласного підпорядкування, і нам уже трошечки, наприклад, складніше, але все рівно кожен знаходить якось би своє місце в проєктах, і ми дуже багато залучаємо коштів, дуже багато. Звичайно, не в порівнянні із Луганськом я поїхала, подивилася. Луганську набагато, ну, їм набагато важче, але й набагато простіше оці всі проєкти вигравати. Там досить. Достатньо заявити, що ти Луганська область, і проєкт вже в тебе. І проєкти великі, але правда, там люди нещасні, треба допомагати. Їм там, наприклад, на школи, три школи 24 мільйона. От у Кривіндії ми були, мер каже, я виграв проєкт на 49 мільйонів, і я міняю весь водогон у себе у місті. От ЦНАПи йому всім поробили, там ЦНАПи лялечки, починаючи від метрів, вентиляції, самих і під'їздів, і, ну, що вам сказати? А от інвестори вообще, вот, допустим, интересуются, допустим, вашей громадой, там это самое, кто-то подъезжает к вам, приходит. Что-то вот. А? Пропозиции инвесторов. Пропозиции инвесторов есть вообще? Кто-то к вам приходит вот работать, чтобы зарабатывать деньги? Алло. Ой, слухайте, ну, я про яких інвесторів ви можете говорити,
якщо ми всі з вами аграрні, ну не знаю як ви, а ми аграрна територія, якимось інвестори, земля вже вся давно покинута, назначена. Невелика сільська територія, говорить зараз про інвесторів, ну якось трошки. У мене точно поки що таких великих немає. Коли, розумієте, коли починають, особливо, навіть і з'їхали з нами заступник голови районної ради, він задає питання керівнику ОТГ, які створили, які об'єдналися, ну, так, як ви зараз собі теж створюється ріка, він йому задає питання, а які ви робочі місця створили? Шановні, а ви в районі бувши і керувавши роками, ви скільки робочих місць створили? А чим відрізняється громада, які 8 чи 10 сіл не об'єдналися, і ще тільки-тільки пробують разом працювати, про які робочі місця? Ви думаєте, зразу ви разом створили робоче місце? Це нічого не буде, не так просто. Ні, ну понятно, що нічого не буде. Треба берегти те, що у вас є, треба підтримувати тих, хто у вас є. Ну, були пропозиції, у мене, наприклад, поки Міністерство економіки просить землю під сонячні електростанції. Ми надали таку пропозицію. Буде, дай Боже, ні, ну, ні, так ні, це ж таке. Зараз заходить потихеньку, коли знову, вже два роки ми його замальнемо собі по переробці молока. Буде, ну, слава Богу, скажу, що є. Поки що тільки виділили. Все, я понял. Але на сьогодні у нас вже є 200 сіл і генплан, схема планування. Тобто до нас не ділиться, у нас вже є ці документи. Понятно. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Спасибо. Все, спасибо. Я вам хочу сказати, що коли ми об'єднувалися, у нас були села, які були категорично проти. Просто категорично проти. Після того, як через рік до нас стали їздити за досвідом і думати, об'єднуватися чи ні. Усі ті, хто до мене приїжджали через рік, от у нас у 16-му році я була одна на всю Сумську область. Mm-hmm. Після того от у нас всі, хто приїхав, я зняла делегантів, всі об'єдналися. Було 14, зараз вже 32 і продовжують далі створюватися. Що за дим? Що робити? Розіть. Все, дякую. Все, спасибо вам. Спасибо. Розшували.